Разбираю зажигалку эту. Кремний потерял. Не заходьте сюда. Я тільки майку візьму. А що ти тут робиш? Видик снимаю. А зачем ти не набрав столько этих, покупаєш этих зажигалок? Не покупаю. Да, не покупаю. Коллекции. Да. Приходиш, підбираєш всяку гадость. Він розказує. Ти лучше візьми Закройте ботинки, двери, мама. ботинки помий подошву і покрими ботинки зимні. І туфлі. Вот это буде лучше для себе роби, а не вот эту ерунду. Да барабанщик. Вот. Починил.